1848 рік сколихнув усю Європу. Тренд задала Франція, де повсталі парижани змусили тікати у Велику Британію далекого нащадка Ярослава Мудрого, останнього французького короля Луї Філіпа Орлеанського. У Баварії через масові протести зрікся влади непопулярний король Людвіг I Віттельсбах. Демократичні революції охопили й інші німецькі держави, а також Італію, Данію, Швецію, Ірландію, Валахію, Молдову, перекинулися на Латинську Америку. Але чи не найбільше, весна народів збурила багатонаціональну Австрійську імперію, якою правила династія Габсбургів. Під тиском масового повстання у Відні в середині березня 1848-го цісар Фердинанд, слабкий, з дитинства хворий на епілепсію та рахіт, бездітний монарх, відправив у відставку багатолітнього ультраконсервативного канцлера Клемента фон Меттерніха та погодився скликати конституційні збори. Ці зміни подарували надію поневоленим народам імперії на покращення свого становища. Почали з'являтися численні політичні організації, не залишилися осторонь процесу й українці, які в Австрії використовували стару самоназву нашого народу – русини. І вже тоді мали уявлення про свою єдність із українцями по інший бік кордону – в Російській імперії. Чого досягла головна Руська Рада і які особливості мала весна народів у Галичині? Дивіться далі у відео. Друзі, вітаю! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! Тему сьогоднішнього випуску обрали наші патрони. 51% підтримали варіант «Головна Руська Рада. Українська весна в імперії Габсбургів». Дякуємо за вашу підтримку і активність. І нагадуємо, що допомогти «Історії без міфів» створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Через платформи Patreon, Buy Me a Coffee або шляхом спонсорства на YouTube. До речі, ставши патроном або спонсором «Історії без міфів», ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми червня триває просто зараз. Допомогти каналу можна також переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Революцію 1848-го в королівстві Галичини та Лодомерії першими підтримали поляки, що жили мрією відродити Річ Посполиту. Вони одразу створили у Львові Центральну Раду Народову, яку намагалися перетворити на виразника інтересів усього населення краю, незалежно від етнічного походження. Ширилася мережа польських рад у галицьких містах і селах, формувалися підрозділи ополчення – гвардії народової. Поляки воліли використати українців як союзників проти австрійської адміністрації заради створення в Галичині польської автономії, а в перспективі включити край до складу відновленої польської держави. Яків Головацький, колишній учасник знаменитого гуртка «Руська трійця», який на той час служив парафіяльним священником у селі Хмелева на Тернопільщині, писав у листах до свого молодшого брата Петра. Поляки, натхненні гаслами повсталих європейських народів і підбурюванням із боку дворів, що Польща буде і мусить бути, та ще й у старих кордонах, забули про нас, русинів. Прагнули тільки Польщі, нашу мову називали їхнім наріччям, а нам навіть у праві називатися русинами відмовляли. Вони хотіли братерства, але за високу ціну. Бо хотіли нашу мову, нашу народність, наші всі сили для майбутньої Польщі присвятити. Тепер русини остерігаються і навіть молодь бачить, що тягнуть її у прірву. Всі відступають. Український національний рух у Галичині на той час мав культурно-просвітницький характер, і провідні позиції в ньому належали греко-католицьким священникам. Однак приклад поляків надихав і їх, а з іншого боку змушував дуже сильно остерігатися польської активності. Наприклад, коли 19 березня 1848 року львівські поляки готували першу петицію до імператора, член Ставропігійського інституту
Кирило Веньковський звернувся до присутніх греко-католицьких семінаристів. Не забувайте, що ви руське плем'я, окремо від поляків, що у вас інша національність, своя історія, своя мова, словом, що ви русини. Якщо хочете підписати, то не робіть цього раніше, ніж в адресі не буде поміщено пунктів, що забезпечать вам вашу самостійність, вашу народність і вашу мову. Місяць по тому, 19 квітня, близько 200 осіб від імені Львівської консисторії та Ставропігії подали австрійському губернаторові Галичини Францу Зерафу фон Штадіону свою петицію під назвою «Адрес русинів». У ній містився перелік дуже поміркованих вимог на кшталт гарантувати рівноправність греко-католиків із римо-католиками та забезпечити права української мови в державних установах, судах і школах. Проте побоювання, що поляки зможуть досягнути значних преференцій для себе в Галичині, спонукав українців утворити легальну політичну організацію в обороні власних інтересів. Так була заснована Головна Руська Рада. Історичне установче засідання відбулося між 6 та 9 годинами вечора 2 травня 1848 року в приміщенні митрополитчої консисторії біля собору Святого Юра. Керував ним крилошанин, тобто канонік, Михайло Куземський. На голову ради запросили єпископа Григорія Яхимовича. До першого складу увійшли 30 осіб, але на наступних засіданнях їхня кількість зросла до понад 50. Орган був колегіальним. Окрім духовних осіб, залучили міщан, урядовців, землевласників, семінаристів, представників інтелігенції, вчителів, юристів, літераторів. 10 травня Головна Руська Рада ухвалила маніфест до населення краю, опублікований в першому числі газети «Зоря Галицька». Ми, русини галицькі, належимо до великого руського народу, котрий однією говорить мовою та 15 мільйонів налічує, з яких 3,5 мільйони землю Галицьку населяють. Той народ був колись самоуправним, дорівнював у славі наймогутнішим народам Європи, мав свою писемну мову, свої власні закони, своїх власних князів. Одним словом, жив добре, був заможним і сильним. Через неприхильність долі та різні політичні нещастя розпався поступово той великий народ, втратив своє самоуправління, своїх князів і потрапив під чуже панування. Отже, попри свій регіональний характер, Головна Руська Рада стояла на платформі єдності земель підавстрійської та підросійської України. Які ж завдання вона декларувала? В протоколі першого засідання про це зазначено. Щоб у цілковитій вірності до імператорської цісарської величності Фердинанда, конституційного цісаря Галичини Лодомерії та до його габсбурзько-лотаринських наступників зміцнювати і розвивати нашу руську народність так, як у проханні руського народу в Галичині від дня 19 квітня 1848 року зазначено. На основі патенту конституційного, який кожну і нашу руську народність забезпечує та який дозволяє народні зібрання. Вірно підданство – ключове поняття для розуміння руської весни в Галичині. Лідери українського руху свідомо обрали шлях ненасильницької боротьби і намагалися петиціями до австрійської влади домогтися забезпечення своїх інтересів. Яскравою ілюстрацією є слова вихованця Львівської духовної семінарії Олексія Заклинського, який підкреслював особливу роль галицького губернатора фон Штадіона у підтримці українського руху. Жоден інший народ не був унаслідок гніту з боку своїх сусідів у такому глибокому занепаді, як народ руський в Галичині. Необхідна була міцна рука, аби той народ вивести з летаргійного сну і привести до самоусвідомлення. Таку силу дав нам Господь в особі незабутнього губернатора Галичини Франца Штадіона, який сильною рукою струсонув завмерлих, пробудив їхню свідомість та спонукав користуватися такими самими конституційними свободами і правами, якими користувалися інші народи Австрії. Сам єпископ Григорій Яхимович писав, що він у жодному разі навіть не мислить зрадити урядові. Рада демонструвала цілковиту лояльність до влади навіть у тому, що в повному складі відвідала молебень з нагоди взяття австрійськими військами Мілана в
серпні 1848 року. До речі, Францу фон Штадіону доволі майстерно вдавалося тримати ситуацію під контролем і запобігати соціальному вибуху. Він запропонував Відню скасувати панщину в Галичині, що й було зроблено 15 травня. На тому етапі австрійській владі було вигідно підтримувати український рух задля створення противаги набагато потужнішому і радикальнішому рухові поляків. Відповідно, польські активісти були вкрай незадоволені тим, що головна Руська Рада користується певною протекцією з боку Штадіона. Вони розповсюджували пропаганду, мовляв, граф Штадіон винайшов русинів, або ж стверджували, що український рух є російською політичною інтригою. На шпальтах польських видань з'являлися карикатури на Григорія Яхимовича, де його зображували із мішком російських рублів. Як тут не згадати відомий міф російської пропаганди, буцімто Україну вигадали в австрійському генштабі. Як бачимо, в усі часи різні противники українського руху намагалися довести, що він є штучним витвором і без сторонньої підтримки буцімто існувати не може. Шановні глядачі, історія без міфів разом із колегами з волонтерської групи 35 продовжує збір на засоби зв'язку для підрозділу Головного управління розвідки. Переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Пам'ятайте, ваші внески допомагають визволити тимчасово окуповані території України та наближають перемогу над російськими окупантами. Влітку 1848-го Штадіону запропонували урядовий портфель у Відні, і він виїхав зі Львова. Відтоді головна Руська Рада покладала надії на нового губернатора Вацлава Залеського. Той був етнічним поляком, уродженцем мальовничого селища Олесько на Львівщині, відомого дуже красивим замком. Управлінського досвіду практично не мав, оскільки все життя займався етнографією та літературою. Під час зустрічі з делегацією Ради Залеський запевняв, що на руській землі народився, руське молоко ссав, і до 12 років життя говорив тільки руською мовою. Він обіцяв сприяти поширенню національної освіти та формуванням Національної гвардії. Але вже за півроку Залеського також відкликали у Відень, де він раптово помер. А наступним губернатором став польський аристократ Агенор Голуховський, неприхильний до політичної організації українців. Він хоч і сприяв поступовому витісненню німецької мови зі шкіл і поширенню польської та української, однак постійно бомбардував Відень проханнями розпустити головну Руську Раду. Наслідуючи тактику польської інтелігенції, Рада не обмежилася у своїй діяльності самим Львовом. Вона закликала до створення цілої мережі руських рад на теренах Королівства Галичини і Лодомерії. Так звані «поменші ради» виникли у 50 містах, містечках і селах, зокрема у Бережанах, Бродах, Бучачі, Дрогобичі, Жовкві, Збаражі, Золочеві, Калуші, Коломиї, Перемишлі, Самборі, Станіславові, зараз Івано-Франківськ, Стрию, Тернополі, Чернівцях. Всі вони підтримували зв'язок зі Львовом. В обіжнику до місцевих рад від 1 червня 1848 року окреслювалася мета їхньої діяльності – захист інтересів руського народу, а також описувалися мирні, ненасильницькі методи діяльності. Щоб той намір допровадити до успіху, ми повинні друкувати і розсилати всілякі листи, кореспондувати з численними і щораз зростаючими поменшими радами, подавати різні пропозиції та прохання до високих урядів, вміщувати потрібні повідомлення не лише в тутешніх, але й закордонних газетах. Серед основних досягнень Головної Руської Ради необхідно назвати такі. Видання першої газети українською народною мовою «Зорі Галицької», проведення Собору руських учених у Львові, першого з'їзду українських діячів науки і культури в Галичині, заснування культурно-освітнього товариства і видавництва «Галицько-Руська Матиця», ініціювання відкриття при Львівському університеті кафедри руської словесності, першим завідувачем якої став Яків Головацький. Сприяння запровадженню навчання українською мовою в народних школах
і викладання мови у гімназіях. Аби домогтися цього, делегація галицьких українців взяла участь в роботі Конгресу слов'янських народів у Празі, де налагодила тісні контакти з чеськими представниками, що виступали з аналогічними вимогами щодо чеської мови на своїх землях. 20 вересня 1848-го Головна Руська Рада закликала організовувати підрозділи Національної гвардії в галицьких містах. Причому вступати туди могли тільки люди, перейняті духом руським. Задекларована мета – оборона конституційного монарха, запорука Конституції та законів. Такі формування виникли у Станіславові, Стрию, Жовкві, Бережанах, Яворові. За ініціативи Ради також було створено добровольчу військову частину у складі австрійської армії – Руський батальйон гірських стрільців. Він налічував 1410 вояків, які охороняли Карпатські перевали з огляду на можливість наступу угорських повстанців. При цьому поширювалися заклики до місцевого населення, аби вони сприймали стрільців як визволителів від тероризму угорського. Так писали в документах Ради. Її лідери вкрай негативно поставилися до угорської революції та намагалися допомогти австрійському урядові її придушити. Вживалися й заходи для поширення української мови як офіційної в тих австрійських військових частинах, де служили українці. Так, на засіданні Головної Руської Ради 2 березня 1849 року було зазначено. Наші руські війська у Відні та Оломовці скаржилися, що їм наказують польською говорити. Куземський вносить подання до військового міністерства, аби наші полки називалися руськими, русинськими або рутенськими, і щоб капрали і фельдфебелі не примушували військо розмовляти польською. Приділялася увага затвердженню національної символіки. Вже на самому початку діяльності, 18 травня 1848-го, Рада ухвалила, що знамена землі руської є лев, а кольори – жовтий та синій. 9 червня було вирішено домагатися, аби в Галичині не поширювали польську національну символіку – білого орла. А газета «Зоря Галицька» 11 липня навіть опублікувала такий віршик. «Де є тепер така сила, щоб русина повалила? Лев не боїться орла, як лев заричить, птах відлетить». Недільного ранку 25 червня 1848-го на львівській ратуші вивісили український прапор, а поруч із ним – польський. Щоправда, Головна Руська Рада заявила, що не має стосунку до цієї події. Очевидно, для того, аби уникнути ускладнень у відносинах з австрійською адміністрацією. За пару тижнів прапори довелося зняти. Рік потому, 15 травня 1849-го, на ратуші на один день вивісили синьо-жовтий прапор поруч із австрійським чорно-жовтим. Яків Головацький у праці «Історичний нарис заснування галицько-руської матиці» так пояснював значення барв національної символіки. Синій колір, як чисте небо Південної Русі. Ясний, погожий, як душа щирого незлобивого русина, символізує мир і спокій, який для розвитку нашого народного потрібен. Золотий колір, як ті зорі на ясному небі, символізує ясне світло, до якого нам прагнути належить. Лев, що спирається на скелю, означав силу, міць народну і ту самовпевненість, що всупереч перепонам досягнути хоче своєї мети. Важливе рішення було ухвалене на засіданні 9 червня 1848 року – подати петицію про поділ Галичини на дві провінції – Краківсько-Мазурську, тобто заселену переважно поляками, та Львівсько-Руську, заселену здебільшого українцями. Для підтримки цього звернення збирали підписи від поменших рад по всій Галичині. Згодом імператору подали прохання приєднати українське Закарпаття до Галичини, причому цю ініціативу підтримав відомий громадсько-політичний діяч Адольф Добрянський. Однак Відень не пристав на такі вимоги, ба більше – під впливом румунських землевласників на початку 1849-го від королівства Галичини та Лодомерії в окремий коронний край відокремили герцогство Буковину.
Цей поділ зберігся до самого кінця існування імперії Габсбургів. А відмова від поділу Галичини на польську та українську автономії призвела до поступового загострення польсько-української конфронтації, найвищим проявом якої стали війна за Східну Галичину 1918-19 років і трагічне протистояння 1930-40-х. Після призначення галицьким намісником поляка Агенора Голуховського та поразки демократичної революції в Австрійській імперії, становище Головної Руської Ради суттєво ускладнилося. Революційна загроза минула, офіційний Відень більше не бачив резону толерувати український рух на противагу польському. 30 червня 1851 року Рада була змушена оголосити про саморозпуск і реорганізацію в комісію, що завідувала будівництвом Народного дому у Львові. В жовтні столицю Галичини відвідав новий імператор Франц Йосиф I і заклав наріжний камінь майбутньої споруди. Саме в цих стінах 67 років потому буде проголошена українська держава на українських етнічних землях Австро-Угорщини. Молодий та енергійний Франц Йосиф, відчувши себе на коні, наприкінці 1851-го скасував даровану ним же Конституцію Австрійської імперії. Так само, як і Краєву Конституцію Галичини, яка закріплювала рівноправність українського, польського та інших народів. Проте не минуло й 10 років, як політичний розвиток держави призвів до відновлення Конституції, а в 1867-му – до перетворення Австрійської імперії на двоєдину Австро-Угорщину. З габсбурзьким абсолютизмом було остаточно покінчено. Як саме і чому це відбулося? Рекомендую переглянути в окремому відео «Історії без міфів». А про діяльність Головної Руської Ради можна дізнатися більше зі збірника документів, який побачив світ у Львові 2002 року за редакцією історика Олега Турія. Весна народів у Галичині досягла відносно скромних результатів, проте позначила перехід українського руху від культурно-просвітницької до політичної стадії. Без неї не було би ні народовського руху в 1860-х, ні перших політичних партій у 1890-х, ні українських січових стрільців у 1914-му, ні Західноукраїнської Народної Республіки в 1918-му, ні Злуки в Соборну Україну 22 січня 1919-го. Друзі, не забувайте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати і поставити вподобайку. Дякую за перегляд! Слава Україні!